Назар Токар з нами, IT-спеціаліст, адміністратор української Вікіпедії. Вітаю, Назаре. Доброго вечора, Віталію. Крута зачіска. Я старався. Давайте поговоримо про війну в кібері. Улюблена з нами, у нас з вами тема. Після того, як московити завдали удару по Київстару, певен, що наші зробили висновки от, власне, з того, що сталося. Це і технічні нюанси, це і людський фактор, це от все вкупі. Збитки, про які були заявлені, де близько там 90, здається, мільйонів доларів. Це все залізо, яке доведеться поміняти, викинути, чи це все разом із збитками порахували, що доведеться переробити руками? От що значить ці збитки? Я не думаю, що нам хтось скаже точну суму, тому що це в першу чергу репутаційні втрати. І жодна велика компанія таку інформацію видавати не буде. Тому те, що вони озвучили, скоріше за все, це просто якась визначена менеджментом цифра, яка не корелює з реальністю. Тому репутаційні втрати тут набагато більші, ніж власне техніка або програмне забезпечення. Я не думаю, що техніку треба буде міняти. Скоріше за все, там треба буде заміняти програму білінгу. Та, якщо не помиляюсь, там у них програма білінгу була написана російськими розробниками. І досі вона там частково має працювати, ну, якщо вони не замінили на цей момент, то це буде основна витрата. Я пам'ятаю ще по роботі в UMC, що білінг – це взагалі найдорожча і найскладніша штука, і на той момент, коли там працював, то, власне, білінг коштував як один новий Боїнг. Ми тоді ще сміялися, що це кілька мільйонів доларів. Так. Ну, наші відповіді теж добряче попсували нерви московитам. Там в Москві сиділи без електроенергії, без води, без інтернету. Хакнули наше якесь ще підприємство військове, де викачали там терабайт інформації. От остання наша операція, про яку повідомляють, про те, що всі військові будівельні об'єкти, так би мовити, теж вдалося отримати креслення, хакнули. Поклали там сервера, зашифрували. От що означає покласти сервер? Тобто це от взяв цей сервер, викинув, поставив інший, включив комп'ютер зашифрований, поміняв і воно працює? Чи от, ну, що це означає? Які це збитки взагалі тоді приносить? Покласти сервер може мати кілька значень. Якщо мова йде про DDoS-атаку, то це просто перевантаження можливостей сервера. Грубо кажучи, він не може більше обслуговувати звичайні запити, і тому він падає. Що означає падає? Він відключається, або точніше його відключає адміністратор, тому що він розуміє, що вже він не працюватиме найближчим часом. І DDoS працює таким чином, що надсилаються безліч запитів, які сервер не може відрізнити від звичайних запитів. І тому разом із падінням серверу перестає відбуватися обслуговування звичайних клієнтів. Це може бути білінг, це може бути хостинг, це може бути будь-що. І якщо при цьому не постраждала інфраструктура фізична, то якщо у адміністратора руки з правильного місця ростуть, він міняє налаштування, посилює захист і запускає сервер знову. Тобто технічно сервер продовжує працювати. Інша справа, якщо сервер пошкоджено фізично, а найкраще це, коли його пошкоджено так, що він не зможе вже працювати, і, відповідно, це вже додаткові фінансові витрати, то, власне, до того, що сервер перестає працювати, ще треба купувати новий. Як відбувається зараз атака на російські сервіси, ми не знаємо. І це добре, ми не повинні про це знати. Абсолютно. Тому що Русня не повинна бути готовою до того, що буде на них чекати далі. Ну да, вона не повинна знати, де ті дірочки, через які туди потрапляють хакери. Але от виносячи ці сервери, ну, умовно кажучи, от те, що викачали цю інформацію, пов'язану з військовим будівництвом, ну то це зашифрована інформація, чи вона відкрита там креслення, і по них можна от уже розуміти, як, що, де будується? Я не знаю. Треба дивитися той дамп, тобто ту копію бази даних, якщо вони її викладали. Я не думаю, що її в відкритому вигляді викладуть.
Але якщо викладуть, то будь-хто зможе зайти, подивитися, покопатися в ній. Найкращий варіант по тому, як навернути сервер, це те, що сталося років, мабуть, 20 тому в Москві, коли просто під'їхала вантажівка вночі з дуже сильними магнітами у кузові. Поставила їх до стіни, де стояли сервери компанії конкурента, і на там кілька хвилин її просто запустили на повну потужність. І от після цього ця компанія дуже довго не змогла нормально працювати, і була вимушена посилити стіни для того, щоб через них не можна було запускати ось такий тип атак. Питання збереження інформації – це, звичайно, питання збереження, це питання людей, людського фактору, технологій. І нас от в Верховній Раді прийняли законопроект про цифровізацію армії. І там пропонували зберігати секретну інформацію на серверах НАТО або там не НАТО, західних партнерів за кордоном. Так, партнерів НАТО. Да, Роман Костенко, от секретар комітету оборони і розвідки, виступив різко проти цієї, так би мовити, новації. Чи дійсно це небезпечно зберігати от військову секретну інформацію на серверах там, на ваш погляд, Європи, НАТО, ніж в Україні? У нас свої дата-центри є ж ніби. В описі того, навіщо це робилося, одним із аргументів було те, що ті ППО, які зараз охороняють роботу наших дата-центрів, їх можна буде вивільнити для того, щоб вони захищали інші об'єкти. Тут є деякий сенс. Тобто тут, в принципі, це можна зрозуміти. Але сама постановка питання, чи є небезпечним зберігання даних за кордоном, а мені воно здається не зовсім коректно, тому що в першу чергу до цих даних мають доступ ті люди, які розробляють ці системи, які і повинні до них мати доступ. Це Мінцифри, тобто це команда Федорова. Команда Федорова з моменту, ще з початку своєї роботи, не зарекомендувала себе як люди, які зважають на кібернебезпеку. Я хочу вам нагадати, що сталося в січні і наприкінці грудня 2021 року, в січні 2022, коли поклали кілька десятків сайтів міністерств і відомств України моментально, просто за один день. І перед цим Федоров сказав легендарну фразу, що роль кібербезпеки дещо перебільшена. Ця фраза була вирвана з контексту, само собою, але вона дуже символічна. І вона говорить про те, що вона показує те, як ставляться у цьому відомстві до кібербезпеки. Ставлення дуже, дуже своєрідне, та? Тому що ми не можемо собі дозволити не захищати наші приватні дані, але саме це і відбувається, на жаль. Тому, якщо копія наших даних буде зберігатися на сервері в Естонії або на сервері в Брюсселі, це добре. Але якщо до неї буде мати доступ скомпрометована особа, яка є агентом ФСБ і сидить у Києві, і повинна мати до неї доступ, тому що вона там працює, то це нічим не зробить ні гірше, ні краще. Треба починати з Києва, а не з Брюсселю або Талліна. Тобто все одно люди це первинні, тому що якщо людина буде зацікавлена в тому, аби допомогти ворогу, вона може це зробити неважливо, чи це Київ, чи це Таллін, правильно кажете, чи це Брюссель. Тобто тут потрібно робити, ну, вже робота якісна самої розвідки, щоб мати, або контррозвідки, скоріше за все, щоб убезпечувати СБУ доступ тих от людей до таких важливих баз даних. СБУ, контррозвідка, РНБО, вони повинні цим займатися. Я просто скажу, що за статистикою 4 з 5 зламів вони відбуваються саме через людський фактор, а не через те, що хакери знайшли вразливість у програмі і якось там нею скористалися. Просто тому, що люди самі передають цю інформацію. Вони можуть це робити, тому що вони зацікавлені в роботі на ворога, або просто тому, що вони тупі і роблять помилки.
Ну, до речі, я сьогодні бачив відео з Страткомом поширене, яке показує банально, як соціальні мережі, через, ну, наприклад, ворог через соціальні мережі здатен збирати 60% розвідувальної інформації. Ну, ми не втомлюємося про це нагадувати. Люди, будьте перебірливими, де ви, що ви, як ви постите. Давайте ще раз нагадаємо, умовно кажучи, соціальні мережі – це такий великий клондайк, 60%, Стратком, ну не останні люди, як то кажуть. Але от що не можна викладати, аби не допомагати ворогу? Я пам'ятаю, була колись 2003 рік, була інструкція від НАТО, офіційна інструкція англійською мовою, для їхніх кіберспеціалістів по ОСІНТО, тобто людей, які займаються пошуком відкритої інформації. На той момент, 2003 рік, близько 85%, здається, 83% тоді було, була така цифра, інформації діставалося із відкритих джерел або від людей, які самі поширюють цю інформацію, коли, якщо їх спитати. Тобто ти можеш прикинутися працівником компанії, родичем, другом, однокласником, просто щось спитати, людина сама це скаже, тому що повірить. Тому, якщо ставити питання, що можна поширювати в соцмережах, щоб не можна було ідентифікувати, відповідь дуже проста – нічого. Будь-яка інформація, яка поширюється в соцмережах, так чи інакше дозволяє, скажімо так, рано чи пізно дозволяє складати пазл про те, хто це робить. Це може бути геолокація у зображеннях викладених. Це може бути селфі, де на фоні випадково видно контури будинку, за якими можна знайти потім на картах, де цей будинок знаходиться. У викладених відео те, що, на жаль, дуже люблять робити наші захисники, часто викладають відео, можна за звуком того, як співають пташки, виявити, яка це приблизно широта, довгота. Тобто тут дуже багато таких факторів, про які ми не думаємо, коли ми викладаємо. А коли це зробити один раз, все, що з'явилося в інтернеті, то воно вже там залишається назавжди. До речі, ви от навіть зробили відео в себе на каналі про TikTok. Дуже популярний зараз ресурс. До речі, в багатьох країнах європейських, і, зокрема, Сполучених Штатів, його вже забороняють і, ну, примушують там працівників державних корпорацій і компаній видаляти цей застосунок із своїх телефонів. Ви от вважаєте, TikTok – це все ж таки розвага чи це шпигунський інструмент? І те, і те. Тобто тут поєднали в одному і красиве, і корисне, так? Як троянда і виноград Дурильського. Так, саме завдяки тому, що це розважальна мережа, вона має таку популярність. І маючи у вас якийсь, у вас є інструмент, який, в якому є веселі, життєрадісні відео, гумор, музика, і тому він став таким популярним. Але яка саме там музика є, яка саме там з'являється інформація, які посили є, а яких немає, які з'являються у рекомендаціях, а які ніколи там не з'являться. На цьому Китай побудував свою систему, по-перше, стеження, а по-друге, систему впливу на Захід. Тому це і розвага, і інструмент стеження, інструмент пропаганди. Дуже серйозний. Росія теж використовує TikTok для цього? Я не можу про це сказати, бо це публічно невідомо. TikTok коштує кілька мільярдів доларів, і будь-яка інформація про такі варіанти співпраці не ніколи не буде поширюватися. Тому що Китай не хоче втрачати гроші. Він не хоче втрачати інструмент, в який вкладено, я впевнений, що вже понад 10 мільярдів доларів. Тоді чого не варто викладати в TikTok? Тому що зараз навіть моя там 6-літня донька вже захоплюється TikTok-ом і просить там розблокувати телефон, щоб подивитися, а потім каже мені ввечері: татку, а давай будемо знімати TikTok-і. Дивіться, в самому у веселих кумедних відео немає нічого поганого. Але є проблема в тому, що вам буде рекомендувати TikTok. І вже доведено, що в першу чергу розважальні
розважальні відео, вони приводять рано чи пізно до появи в стрічці, поступової появи тих відео, які вкладають у, скажімо так, в людей потрібні наративи. А 60 чимось відсотків користувачів TikTok-у – це молодь. Причому це молодь, мені здається, там до чи до 18 років, чи щось таке. Тобто це ті люди, які не дуже розуміють, що таке критичне мислення, які просто бачать якісь веселі картинки. І ну просто уявіть собі, що умовна дівчинка із Парижу, шестилітня, у себе в TikTok-у побачить на відео, що ось є Маріуполь, у Маріуполі відкриті кафешки, гуляють люди, сонце, море, ну, триколори, прапорці, і, в принципі, все добре. А потім те саме побачить її там батько, її родина, і у них буде складатися враження, що там все добре, тому що справжніх відео про Маріуполь вони там не побачать, хоча вони в будь-якому разі мають бути на платформі. Тому що це платформа про хороше, добре, вічне, да, умовно кажучи. Про котиків собачок, але як ви кажете, що там вже і проскакують такі наративи, які нездорові для нас є. Це можна, так само працює Яндекс. Якщо в Яндекс зображеннях, якщо зайти під VPN-ку, в Яндекс зображеннях ввести слово «Буча», то ви там не побачите тих військових злочинів, що там натворила русня. Там будуть фотографії будиночків, зелені вулиці, сніжок, собачки бігають, там все добре. Це той приклад, як працює TikTok. Якщо в TikTok ввести Гонконг в пошуку, то ви не побачите протестів, які тривають уже понад 4 роки. Понад мільйон людей брав участь у цих протестах, це вже офіційно підтверджено. Але у TikTok ви не побачите жодних з відео, жодних політичних бранців Пекіна, поліцейського свавілля. Цього там немає. Там є селфі, там є відео про красиве кафе, море, чайки, собачки. Так, так. Ну, зараз спасибі. Не втомлюємося нагадувати про інформаційну гігієну. Спасибі Назару Токарю. Назар Токар був з нами, IT-спеціаліст, адміністратор української Вікіпедії. Говорили про, зокрема, і про TikTok як інструмент для поширення певних наративів. Будьмо пильними, стежмо за тим, що споживають, зокрема, інформаційно наші діти. Ну, і, власне, допомагаємо ворогу.